Обіцяю, ми знайдемо ідеальний будинок, і у нас буде життя мрії. Раджу вам поговорити з моїм другом. Якщо хтось і може допомогти, то це Еммет Клеймор. Люба, у мене ідея. Їдьмо до незнайомця у великому страшному будинку десь в глушині. Що може трапитися? Дуже радий, що ви приїхали. Джон. Джон. Моя дружина Сара. Радий зустрічі. Ідеальний дім. А що, як він буде вашим? Я не розумію. Давайте забудемо на хвилину про гроші, просто дайте мені відповідь. Цей дім вас ощасливить? Любі Джоне і Саро, ви прагнете почати все спочатку, і я хочу допомогти. Цей дім уособлює минуле, яке я хочу забути, і тому я віддаю його вам. Але за однієї умови. Ви ніколи не повинні відчиняти підвал. Він віддає цей дім безплатно. Це не має сенсу. Ми ж завжди цього хотіли. Ми будемо тут щасливими. Дивовижний дім. О, дякую. З'ясували, що було у підвалі? Життя чудове. Не хочу знати. Ти зазирнеш туди. Не зможеш втриматися. О, ви нові сусіди. Сподіваюсь, залишитеся. Ми не перші, з ким він так вчинив. Ми можемо все втратити. Ти цього хочеш? 25 років тому дружина і донька Еммета Клеймора зникли. Це життя, про яке ми мріяли. І все це за дуже малу плату. Твою душу. У домі щось є. Треба звідси забиратися. Цей будинок має секрети. Відколи ми переїхали, усе пішло шкереберть. Я тебе захищаю. Ми розслідуємо справу про зникнення. Не варто було взагалі туди лізти. Ні, Джоне! Назад! Знаєте, що кажуть про старі будинки? Вони бережуть темні таємниці. Спокуслива пропозиція. У кіно з 31 жовтня.